поки з Тойоти зливається масло, розкажу, як проводив магістралі, до чого їх кріпив. От видно, заправочну магістраль, продольний лівий лонжерон, поперечний лонжерон, два саморіза і закльопка, звертаю вашу увагу, обов'язково закльопка. Сверлити треба з обмежувачем, тільки на товщину метала і алюмінієва закльопка, не стальна. Потім до кольця нормальний саморіз і трубка пішла в балон. І вихід, шестерка разом з проводкою. Саморіз, знову закльопка, закльопка, загальний хомут. Вон саморіз до поперечного лонжерона, крутився через балку з подовжувачем. Хамутом до магістралі бензинової, проводка до шестерки, защелкнулась шестерка в кріплення, тут по заводу передбачено, я не знаю на що, може і на газ. Так само тут заводське кріплення пластмасове, закріплено, от проводка. І пішла по заводському кріпленню, тут був вільний один пін такий. Він другий, якщо рахувати від лонжерона, був вільний по заводу. Тут ще можна підв'язати, щоб не тіліпакалось. Тут також відкрутився болт, вільний пін, воно запустилось. І під капотом теж є вільні піни. Аж до самого редуктора. Тобто по цій машині дуже легко вести пругу. Магістраль займає небагато часу, що радує. Зараз зілється масло, поміняю фільтрика, опущу машину, перейду до електричної частини. Вся механіка вже зроблена.